Мітинг під стінами обласної державної адміністрації. Так розпочався ранок середи для сотні працівників Херсонського комбінату хлібопродуктів. Люди прийшли із однією метою – привернути увагу керівництва міста та області до неправомірного, на їх думку, рішення суду щодо закриття комбінату за позовом Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Херсонській області. Подробиці дивіться у відеосюжеті наших журналістів. Колектив одного із найбільших підприємств Херсона – комбінату хлібопродуктів – пікетує. Мітинг-протест поки що мирний, як зазначають люди, організували з однією метою – не дати закрити успішно працююче підприємство. Із транспарантами та плакатами у руках сотні працівників комбінату вимагають повторну перевірку підприємства. Ситуація складна в тому, що підприємство закривають. Є рішення суду. Якщо підприємство закривають, значить на роботу ніхто не виходить, не отримує зарплату. Це у багатьох, ви знаєте, у нас половина працівників молоді. Тобто вони не отримують ні пособия, ні пенсії. Це єдиний їх заробіток. І, як правило, це один працівник в сім'ї. І залишити кормильця без зарплати – це в сучасних умовах підняття цін. Оставив їх в такий період без зарплати – це соціальний взрив. Ситуація на комбінаті розпочалася із задоволення судового позову Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Херсонській області до підприємства. Запобіжний захід – призупинення експлуатації приміщень на території комбінату хлібопродуктів до усунення порушень вимог законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки. В свою чергу керівництво підприємства подало апеляційний позов на судове рішення та продовжує працювати. Ніколи цель не было закрыть предприятие. Цель была всегда проверить и обеспечить безопасность для людей, которые там работают. Поэтому была сделана проверка, выписано предписание, выписан акт по проверке, вручено руководителям. Руководители, посмотрев на этот акт, почему-то отнеслись не так, как они должны были отнестись. Они должны были сделать все возможные действия для того, чтобы устранить эти замечания. Ну, а то, что не могут устранить, они должны были согласовать с нами путем составления плана устранения недостатков на какой-то период. Особливу увагу мітингарі звертають на те, що підприємство працює успішно. Лише торік перерахували до бюджету 18 мільйонів гривень. Наразі робота є, є і кому працювати, тож закрити комбінат у такий тяжкий час – це неправильно, вважають мітингарі, які працюють тут цілими династіями десятки років. Нам стало відомо, що наші підприємства можуть закрити. Це влече тем, что мы не будем получать зарплату, мы останемся без средств существования, наши семьи фактически будут кинуты на произволящее. Вот. Мы сюда пришли выразить свою позицию против того, что решение судебное принято незаконно, необоснованно. Я хочу работать на этом предприятии, потому что это не фирма однодневка, это действительно стратегический объект. Добавлю, что это не только эти люди работают и получают зарплату на предприятии. К нам также возят зерно. Люди з села, я не знаю, як це зараз називається, з колхозів. Фермери привозять зерно, здають. Це їхні гроші. Находясь в армії, я дуже багато пообщався з різним контингентом. І вони навіть спрашували, да, я привозив вам, да, я доволен. Тобто це підтримка всієї області, всього регіону. По закінченню мітингу працівники комбінату хлібопродуктів зазначили, вони йдуть, але якщо проблема не вирішиться, повернуться мітингувати і вже у більшому складі.